І тепер, коли німці опинилися нарешті на правильній стороні історії, росіяни говорять, що вони будуть їх нищити, що вони їм одвічні вороги, що це неправильна Німеччина, неправильна країна, і що тоді не можна було їм дозволяти об'єднуватись. Знаєте, в чому проблема? Чому росіяни так ненавидять Німеччину? І ні, не тому, що вони допомагають нам, адже вони все ще, наприклад, не передають нам ракети Тауруси і не тільки. Вони не можуть їм пробачити, що країна, яка програла війну, живе краще, побудувала кращу країну, аніж Савки і те, що дісталося Російській Федерації. Зброя якісно в них вища, економіка, добробут, все краще, як так може бути, вони програли. Може, просто треба шукати причини не в них, а в собі? Звісно, більш неблагодарної нації, ніж ці, невозможно знайти. Тобто, взагалі, существування єдиного німецького государства исключительно заслуга Совєтського Союзу і Росії. Вообще существование немецкого государства как такового после Второй мировой войны – это личная заслуга Сталина, что его оставили хоть в каком-то виде. И личная глупость Горбачева – это объединение двух Германий. Все были против. И вот просто хорошо понимаешь, что, оказывается, Горбачев-то всегда ошибался, но и Сталин где-то не досмотрел. Ну, существовал бы сейчас 156, кюрфюрст, княжеств, шмяжеств и всякое прочее. И неплохо бы себя чувствовали. Но теперь, когда гордые наследники нацистов поднимают нос и рассуждают о своих дедах, которые принесли мир в Европу, как Анна-Лена Бербок, а еще какое-то ничтожество очередное в стиле Мерса говорит, а мы будем сейчас, вот, понимаете, ультиматум предъявлять Путину. Это вот серьезно сейчас? А какой-то хабык вдруг стал говорить об оси автократов. Я вот вообще, когда слышу немецкий язык, то у меня, конечно, простите, ну так получилось, я еврей. Советский еврей. Поэтому у меня накладываются вот два пласта памяти. О 6 миллионах убитых евреев и 27 миллионов убитых и замученных советских людей. Я когда слышу немецкий язык, у меня вот желваки ходят. А когда какая-то сволочь начинает рассуждать об оси автократов, и о том, что такая Россия, у меня вот просто, знаете, вот вся историческая память восстает, и мне хочется повторить фотографию, о которой я много раз говорил. Май 45-го года мой дед со своим другом, дядей Мишей Дукаревичем, у Бранденбургских ворот. Я вот эту сволоту всю нацистскую. Мало хто знає, але в помешканні Соловйова досі стоїть той самий вкрадений з Берліну унітаз. Але річ в тім, що якою б не була Німеччина, наскільки б її князівств чи окремих регіонів не поділили, країна, яка не спустила в той самий вкрадений унітаз своє майбутнє, тобто останні 80 років робила ставку не на війни, а на розвиток економіки, на сучасні технології, вона б все одно жила краще, аніж сучасна Росія. Все. Ви все програли, як тільки зробили ставку на війну і на агресію. Тож, направду, там Німеччину чекають вибори, перевибори, новий канцлер. І що прикметно, ті, хто кандидують і претендують на найвищу політичну посаду, це справді знову не симпатики Російської Федерації, як, власне, і в багатьох інших європейських країнах, і уж тим паче в Сполучених Штатах Америки. Тож тепер, друзі, найцікавіше. Трамп почав потроху в ці останні декілька днів формувати свою команду і публікувати їхні імена, хто чим буде займатись. Про Україну там поки що, на жаль, дуже мало, хіба що інформація про те, що має бути такий спецпредставник, який буде займатися перемовинами. Акцент Дональд Трамп зробив на Китай та Близький Схід. Відчуваєте цей запах у повітрі? Запах смаленого, бо Трамп збирається підпалити всю вісь зла, де посередині затиснута якраз Російська Федерація. Тож, чим більше призначень, тим більша паніка по світу. Що ж насправді буде робити команда новообраного президента? І здається мені, що наші з вами найцікавіші ефіри розгляду російської пропаганди в нас ще тільки попереду. Министром обороны Соединенных Штатов Америки Трамп предложил назначить 44-летнего телеведущего Пита Хексета. Он же ветеран Нацгвардии США, он же экс-сотрудник Гуантанамо, где пытают людей, он же солдат, который лично участвовал
в оккупации и Ирака, и Афганистана. Всех этих людей якобы объединяет еще и презрение к Зеленскому, но в то же самое время они ни в коем случае нам не друзья. Как и ветеран американского спецназа Майк Уолтс, которого Дональд назначил советником Белого дома по нацбезопасности. Буквально на прошлой неделе Уолтс в интервью для NRP заявил, что нужно наконец-то ввести реальные энергетические санкции против России, чтобы заставить Путина сесть за стол переговоров с Зеленским. Еще одним рычагом воздействия на Москву Уолтс назвал снятие запрета с дальнобойного оружия, которое США предоставили Украине. Также будущий советник по нацбезопасности на съезде республиканцев предложил разместить больше американских беспилотников в Черном море и хвастал тем, как Трамп угрожал разбомбить, как он выразился, путинский Кремль. Направду, серед представників команди Дональда Трампа і справді багато людей, які не симпатизують нашому президенту. Не симпатизують нашій країні, принаймні так, як ми б цього хотіли і очікували. Вони справді виступають за зменшення фінансової, тобто воєнної підтримки. Але ми подивимось, що переважить. По-перше, вони ще не займалися реальною політикою. По-друге, вони все ж таки збираються добувати і дотискати санкціями як Російську Федерацію, так і Китай, який безперечно допомагає нашому ворогові. Але Доні ще нічого не зробив. Трамп війну, як він сам говорить про себе, ще не закінчив. А москалі вже почали відспівувати Україну. Знову, вкотре. Тими самими куплетами, що ми з вами чуємо всі ці роки. Вже виявляється, вони навіть знають, що стане втішним призом для Володимира Зеленського, коли війна спиниться. От тільки москалі, які 10 років живуть питанням, що ж там у хахлов, якось геть не переймаються, а що ж буде із самими болотами? Ну, тобто вже разок парадом перемоги вони пройшлися по нашому Хрещатику. Вже разочок стамбульські домовленості підписали і вважали, що перемога в них в кишені. І ніяк цих упоротишей життя не вчить. Не кажи гоп, поки Київ не дозволить. Славіму вже буде дуже складно боротися, якщо тільки йому в качестві, так сказати, золотого парашюта не пообещают условно Нобелевскую премию мира. Вот она, как бы горечь расставания с Селюками должна, по идее, будет затмить. Но Запад щедр на раздачу конфет и пряников, так что вполне это может быть. А что касается вот этого совершенно нездорового тщеславия, ну так это же комплекс маленького Наполеона. Вот был актеришка, вполне себе заурядный, да, звезд с неба не хватало. Ну, то есть это не выдающиеся актеры киностудии Довженко. Это вот средний уровень такой вот КВН, который в России раскрутили. И он волей судеб, да, снимает сначала сериал «Слуга народа». Вот, на основе этого сериала Беня Коломойский делает его президентом. Он на вершине мира. Ну, Селюкова, но мира. И все у него хорошо. И по мере того, как он проводит день за днем в президентском кресле, он наполняется вот этими амбициями. Я зараз подумала, що, а чи образливо говорити про Селюків? Село – це те, що завжди годувало Україну. Село – це те, що завжди давало найцінніше, що на сьогоднішній день дуже багато експортує наша країна. Ну, якщо вони хочуть нас називати селюками, то заради Бога. Головне, щоб була приписка. Селюки, які перемогли великоросів і обіцяли цих ліліпутів. І поки ми щоденно показуємо їхніх воєнкорів, які не називають нас селюками, ні-ні-ні, вони буквально лякаються, переживають і скрізь бачать тінь нашого FPV-дрону, нашої авіації, нашої артилерії. Їхні хлопчики, які розповідають, як
все погано в лавах російської великої армії, нічого не кажуть про Селюковську армію. Так от, москалі вирішили не відступати від нас і купити найдорожчого розвідника України, який пройшов всі окопи печерських пагорбів у Києві, заледве вийшов із київського котла, ну і тепер тримає оборону всієї Америки. Я кажу, звісно, про Алексія Арістовича, бо він вже давно не Олексій, який кинувся розповідати, що скільки б не було мобілізовано українців, ми все одно приречені на поразку. Притому Льошенька розповідає це понад рік. І чим більшою стає виплата в рублях, тим гіршими стають наші з вами шанси. І попри кінець війни за 2-3 тижні, скоро вже буде 3 роки, як жоден із прогнозів Алексія так і не здійснився. Плакать или смеяться, ну хорошо, вам дали еще 300 миллиардов и еще 500 тысяч людей. Вы их правильно примените, что одни, что вторые? Нет, потому что вы не умеете. Вы не умеете, вам можно дать сейчас 3 миллиона призывников, вы все равно их убьете в тупую. Потому что до сих пор пока не ответят на вопрос. Только не на уровне общих рассуждений, как у меня, что надо контролировать всю границу, а конкретно не ответят, почему у россиян 590 тысяч, 540 тысяч группировка, хорошо, 590 с Росгвардией, а у нас миллион под ружьем, но мы все время, наши командиры жалуются, что на конкретных участках мы в меньшинстве, и соотношение 1 к 8. Как так получается? Пусть эти командиры ответят вместе со случайно взорвавшейся дамбой, ответят на вопрос, как так получается. У одной стороны 600 хорошо тысяч наступает, другая в обороне с миллионом. Но почему-то противнику регулярно удается создавать преимущество 1 к 5, 1 к 12, как у нас жалуются и так далее. Это как вообще? Как это понять? И зачем вам новое, если вы этот миллион правильно применить не можете? Бідний, бідний Медведчук. Стільки лизав куму Путіна, стільки всього робив, гроші витрачав, канали створював, а тепер його раз спустили, і тепер кандидат у президенти від Російської Федерації для України геть інший. Недаремно ж Олексій Арестович, попри те, що сказав, все зав'язує з політичною кар'єрою, знову каже, ні-ні, балотуватись буду. Тож уявляєте собі оцю рожеву, вологу мрію Путіна. Арестович президент, какой-нибудь екс, я надіюсь, скоро народний депутат Дмитрук, який втік в Лондон, який сьогодні дав інтерв'ю не кому-небудь, а Russia Today, не знаю, прем'єр-міністр, міністр оборони. Як вони гладенько будуть здавати, не дай Боже, нашу країну, якщо хтось із них кудись прорветься? Маємо бачити всіх цих зрадників і маркувати, щоб не повадно було не те, що за них голосувати, щоб вони навіть до виборчого бюлетеню не дійшли. І добре, що тепер Арестовича більше слухають там, за Парєвріком, аніж тут, в нас. Бо як багато українців були в омані його брехні, так тепер є москальня в ейфорії та запамороченні, уявляє собі, як же вони будуть ділити окуповані українські території. От, до прикладу, відомий зоофіл Журавльов, який свого часу фантазував на тему, як європейці гвалтують черепах в борделях, тепер цитує інтерв'ю колишнього командувача НАТО Джеймса Ставрідіса. Але цитує тільки той фрагмент, який йому сподобався. Мовляв, окуповані території буде важко повертати, 20% залишиться за Росією. А далі якось Журавльов відмовився вірити своїм очам, що там написано ще. Про НАТО для решти України, про демократію, про вільність цих територій. У москалів завжди перемога Пірова. Спочатку брали Київ, а потім програли такі ні-ні. Ми й не збиралися брати столицю. Збирались денацифікувати та демілітаризувати всю Україну, змінити тут владу, мову, церкву. Ну а тепер самі готові ледь не Авдіївкою назвати головну мету СВО. Так би мовити, обмільчал пропагандист. Що далі? Но все же прекрасно понимают, что НАТО тогда должно либо заходить вместе с американцами на Украину, либо ее не будет. Поэтому сегодня многовариантность вот этой стратегии. Мы смотрим, Владимир Владимирович сказал все четко и ясно. И Лавров повторил. Мы вам все предлагали, вы сейчас не хотите. Условия будут меняться. Вот этот там Ставридис, бывший командующий НАТО, кстати говоря, он говорит уже о том, что ну тут деваться некуда, 20% мы, конечно, им отдадим. Заметьте, как риторика изменилась. 20% они нам сейчас готовы отдать. В принципе, что нам отдавать, мы ее и так взяли. С того момента, что Российскую Федерацию надо победить на поле боя. Вот сильные изменения, просто кардинальные изменения. Так дальше эта ситуация будет меняться.
Дальше они прекрасно понимают, что им нужно, главное, подготовить Польшу и все остальные там к войне с Российской Федерацией. Неважно, будет она, не будет, но подготовить надо. И для них это сейчас стратегический момент. У нас какой момент? Мы можем согласиться вот на эти дурацкие переговоры только в одном случае. Есть у нас исчерпан вообще ресурс. Ну как мы понимаем, что у нас очень сильно далеко не исчерпан. А согласиться при таком ресурсе на эти переговоры, это значит определенную позицию сделать, так сказать, свою очень сильно уязвим. Давайте же поговоримо про елементарну математику. Не сильна моя сторона є гуманітарій, але все ж таки, що таке 20%, якими так зараз сильно пишаються пропагандисти і москальня? Там знаходиться частина окупованої території Донецької області, частина окупованої території Луганської області з містом Донецьк, з містом Луганськ і тимчасово окупований півострів Крим. Тобто, це не нові якісь території, які окуповані з 22-го року. Це спільні. Якщо ми порахуємо відсоток, скільки за 3 роки росіяни ціною 700 тисяч своїх втрат окупували, то здається, що цей пафос вмить буде збитий. Але забудьте. Забудьте все, що ви чули до цього про стан російської армії, про стан російської економіки. Зараз буде такий топ of the top. На чому ж воюють СВОшники? На чому саме, пробачте, вони будуть брати Одесу, Миколаїв, Київ, Дніпро та які запаси в цілому лишились у воєнного злочинця Путіна? Російська армія, виявляється, взяла на озброєння бутафорську техніку 50-х років зі складів Мосфільму, тобто найбільшу компанію, яка займається виробництвом кінопродукту. Все. Кіна про взяття Києва не буде, воно відкладається. Тепер би втримати хоча б та свою Курщину. Одяг, до речі, теж можна брати і амуніцію у костюмерів. І кулемет який-небудь із пап'ємаше. Гендиректор кіностудії та за сумісництвом пропагандист Карен Шахназаров особисто прозвітував воєнному злочинцю Путіну про те, як, якщо не впоралась його воєнно-промислова галузь і не виробила ніякого озброєння, то яку ж щедру пожертву зробили кіношники для армії? Помощь 8 мільйонів показали в цьому році, і в тому числі для нужд СВО 6 мільйонів. Кстати, в 23-му році ми передали вооруженим силам 28 танків Т-55, 8 танків ПТ-76, 6 БМП і 8 тягачей, которые у нас хранились на военно-технической базе. Когда я узнал, что есть потребности, связался с Министерством обороны, забрал эти машины. Ну вот такие вот у нас итоги. Гордимся Мосфильмом. Спасибо. Columbia Pictures навіть і не уявляє, як можна підтримувати оборону своєї власної країни. Тож, на чому і як, спитайте ви, тепер будуть знімати російське кіно? Ну, якщо про російсько-українську війну, то русські мальчики просто поїдуть на пральних машинках, на унітазах. Це буде краще відображати реалії сьогодення. Або їх взагалі розгонять, бо серед акторів, театралів занадто багато геїв. А проти них навіть виступає сама церква. Пішла вона і у хресну ходу проти всього цього ЛГБТ-руху. І вже ледь не оголосила полювання на відьом. От війна. Нікому традиційно не цікаво. В цьому ніяких проблем для церкви взагалі немає. А геї – то найбільша небезпека. Тож, один із найодіозніших попів Ткачов пропонує і творчі професії скасувати, і навіть великі міста в Росії ледь не знищити. А оце, до речі, ми підтримуємо. Я от з одним журналістом, прям ругались, там, я йому говорю так, давайте так, посмотрим. Среди каких, где больше гомосексуалистов, там условно говоря, в больших городах или в маленьких городах? Больших. В больших городах или в селах? В больших городах. А среди кого больше гомосексуалистов? Среди трактористов или среди дизайнеров? А среди, например, дизайнеров или балерунов, например, или там певцов эстрады? То есть, если мы возьмем некоторые социальные срезы, певец эстрады, живущий в большом городе, имеет больший риск стать гомосексуалистом, чем мужик, работающий на тракторе в колхозе. Правда? Да.
100%. То есть там, где шальные деньги, там, где пьянки-гулянки, там, где праздная жизнь, там, где гордыня, там, где безбожие, там и педерастия. Там они и живут. Но это медицинский термин. Это же не оскорбление, это медицинский термін. Амінь, блін. Чи варто говорити про те, що взагалі церковна освіта, вона елітарна. Вона справді класна і потужна. Але Ткачов, здається, занадто багато прогулював. Бо де ж більше проживає людей? В селі чи у великому місті? Давайте разом подумаємо. Напевно, у великому місті. А можливо, від кількості проживаючих людей і зростає відсоткове співвідношення кого завгодно. Ну, наприклад, скільки проживає алергіків в селі, а скільки у великих містах? То що, тепер головний алерген – це мегаполіси та столиці? Одним словом, вся ця аргументація, вона рівня російського упоротого глядача, тому чого дивуватись, що і церква стала головним пропагандистом сучасної Росії. Як за війну, так і просто проти людей і проти життя. Маємо цьому чинити супротив. Маємо не допустити, друзі, щоб бодай десь в якомусь із українських регіонів панувала оця російська навала. Тож не забувайте підтримувати армію. Не забувайте донатити і допомагати закрити наш збір для 24-ї бригади, яка нині знаходиться в районі Часового Яру. Посилання на збір в нас в описі. Лишайте лайк цьому ефіру, підписуйтесь на YouTube Курбанова Лайф і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!